Майже 100 учасників АТО взяли участь в місячнику медичного обстеження на Чернігівщині. Бійці та члени сімей загиблих можуть безкоштовно обстежитись, надавши лише копію пільгового посвідчення. Диспансеризація в нашій поліклініці передбачає огляд 10 спеціалістів вузькопрофільних, які оглядають відповідно до наявних скарг наших пацієнтів, учасників АТО. Повернутися військовим до мирного життя допомагають лікарі психоневрологічного відділення. Ми застосовуємо медикаментозну терапію плюс психотерапевтичну допомогу, реабілітаційні програми, тобто весь комплекс. Паралельно учасник АТО може пройти повне соматичне обстеження. Олександр Соловій, В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Військове телебачення.